Привіт, дорогий глядач! З тобою я, Максон, і я радий вітати на своєму українськомовному каналі по заробітку в інтернеті. Прочитав я ваші останні коментарі під відео про новий сайт Aglet, і ви думаєте, що сюди обов'язково депозитити власні кошти, і це є фінансова піраміда. Сьогодні в цьому відео я хотів би про цей сайт поговорити більш детальніше. А перед цим не забудь підписатись на мій канал, на мій телеграм-канал, ссылка в описі, і на мій інстаграм, ссылка також в описі. А ми поїхали. Сьогодні в цьому відео ми поговоримо про сайт Aglet, який вийшов недавно. До першої проблеми. Якщо ви вже зареєструвалися і запускаєте додаток, вас вибуває зразу таке віконце. Що потрібно зробити, щоб цей додаток працював в подальшому? Просто і елементарно. Включаємо геолокацію і нажимаємо Go to Spin. Все. Тоді в нас вже додаток рахує кроки, які ми знаходжуємо за цілий день. За ці кроки ми отримуємо кросівки. Кросівків там дуже багато. Вон я отримав. Кожні кросівки мають свої характеристики. Ці кросівки, кожні кросівки приносять нам токени. Токени можна за токени в подальшому купляти кросівки. Це є аналог сайту, як Sweetcoin і StepIn. Коінти сайту ми отримуємо не за депозити власних коштів. Ми тільки отримуємо золоті коінти. Тобто є білі коінти і золоті коінти. Золоті коінти дається за депозит. Тобто 5 коінтів – це 36 гривнів. 40 коінтів плюс 59 бонусних – це є 180 гривень. 250 голд коінтів – це вже 800 і так далі. Тобто це золоті коінти за реальні гроші куплять. Потрібно, не потрібно, по вашому бажанню. Є сині коінти. Сині коінти даються за досягнення. Тобто, стільки кроків находили, і за кожні досягнення вам дається якась кількість коінтів, і далі вам нафармлюються коінти за вашу ходьбу. То мені вже нарахувалося 4028 коінтів за те, що я находив. За досягнення, тобто 1000 кроків, 2500 кроків, 5000 кроків, 10 тисяч, 15 і так далі, за кожне досягнення вам дається бокс. Бокс з парою кросівків. Тобто рандомні кросівки, які можуть вам випасти. Далі ми можемо збирати колекції. Колекції... У мене одна колекція, ще дві пари не вистачає. Ці колекції дають теж бонуси. Цей сайт тільки запустили, і їхня зараз ціль – назбирати аудиторію. І в подальшому ці кросівки будуть переводитись на реальну валюту, тобто в долари. Ви можете нафармити коінти, купляти кросівки, припустимо, кросівки. В кожного є свій бустер, там де молнія, і їхні показники. Кросівки зношуються за те, що ви ходите. Далі, без буста 140 за 1000 кроків платить, максимальний буст 2240. Ці кросівки приносять. Сайт кожен день обновлюється, є NFTs, кросівки, вони скоро появляться на ринку.
Це NFT кросовки, є всякі плюшки. Є тут на цьому сайті також реферальна система. Як подивитися код запрошення? Заходимо, invite, ваш код. Це ваш код при реєстрації, який вводять і стають автоматичним ваші реферали. За рефералі платиться теж бонусні коінти. Зараз на даний момент, ближайший місяць, ви кошти звідси не зможете вивести. Можливо, зможете, можливо, ні. Тобто, в залежності через стільки назбирається запланована аудиторія цього сайту. Ну, зараз, в теперішній час, це є хороший стимулятор для того, щоб рухатись в повсякденному житті більше, і в подальшому ви зможете виводити нафармлені коінти на реальні гроші. Цей сайт не є пірамідою фінансовою. Поки що це сайт ігрушка. Заробити ви на ньому поки не можете. Тобто ви заробити можете, але поки що ви не зможете вивести кошти, тому що немає тут виводу в даний час. В подальшому на офіційному сайті цього додатку написано, що буде можливість виводити, так як Sweetcoin мають зробити вже на початку літа виводи, але той сайт трошки недопрацьований, вісне трошки, і StepUp. Степін, во. Степіні вже можна виводити валюту із сайту. Тобто через криптокошельки, такі як Binance, Pair кошельок і на другі інші. Зараз на цьому сайті ви не зможете вивести кошти, так як розказують багато інших блогерів, що цей сайт заробляєш, на цьому сайті заробляєш. На даний час ви просто фармите коінти. В подальшому ви зможете вивести ті коінти. Але в даний час ви не зможете ні копійки вивести. Тільки фармите і збираєте колекції, кросовки, коротше, гуманітарку, всі діла. А якщо вам це стало відео корисним, цікавим, не забудь підписатись і поставити лайк на відос, підписатись на мій канал, телеграм-канал і на мій, звичайно, інстаграм, додаю всіх. Інстаграм і телеграм, посилки в описі. Якщо це відео набере 100 лайків, то я запишу огляд на сайт StepIn і Sweetcoin, щоб розібратися разом із вами. Дякую за перегляд цього відеоролика. Слава Україні! Мирного неба над вашою головою. З вами я був Максон. Дякую за перегляд. До скорої зустрічі!